зараз в Україні статус кандидата – це дуже поганий сигнал для нас, і такий сигнал для Москви, що ну, нас начебто знову залишають поза. Як ваші відчуття? Щоб, ну, скажімо, наганяти зраду, що от що буде, якщо не буде. Ми працюємо на те, щоб воно було. Ми працюємо з кожною країною-членом, з кожною організацією, як я тільки що сказав, для того, щоб цю підтримку акумулювати, щоб це зробити. І ми не розмірковуємо, що буде у випадку, якщо ми не отримуємо, а коли отримуємо, якщо не сьогодні. Ні, ми працюємо на те, щоб воно трапилося наступного тижня, і у нас є всі шанси для того, щоб це рішення було ухвалено. У цей останній тиждень, які є найбільші побоювання від деяких країн-членів Євросоюзу, і яким чином ви їх розвіюєте? У нас нема побоювань. Не у нас, а от у всіх членів Євросоюзу. У членів Євросоюзу є свої підходи, і вони мають право на свої підходи, в принципі, до питання розширення. У них можуть бути питання до України щодо стану реформ в тій чи іншій сфері. Ми даємо відповідні роз'яснення. В цьому полягає наша робота. Для того, щоб розвіювати сумніви, страхи, для того, щоб пояснювати, для чого нам це потрібно і для чого їм це потрібно. Дуже багато людей голосують за цей статус кандидата. Що воно нам реально зараз дасть? Ось таке типу маленьке голосування. Справа в тому, що рішення в юридичному плані ухвалює Європейська Рада. І ми говоримо про саміт 23-24 числа. Але в цій ситуації будь-який голос, тим більше голос громадянського суспільства, це дуже важливо. То ми працюємо з Європейським парламентом, який нещодавно ухвалив рішення на рівні керівників фракцій. Наступного тижня буде резолюція. Ми працюємо з асоціаціями, з Business Europe, з торговельними партнерами. Тобто, щоб Рада Європейського Союзу, вона почула голос громадян, голос асоціацій, голос тих чи інших суб'єктів, які насправді підтримують Україну і висловлюють свою думку. Тому що мова йде не просто про допомогу Україні в тій складний час. Мова йде про, скажімо, сприйняття України як партнера, який тут надовго, який потрібен Європі так само, як Європа, як Європейський Союз потрібен нам. Тому не треба применшувати значення от таких заходів. Я вважаю, що кожен голос на алтарь, на вівтар цієї справи, як називається членство Європейського України в Європейському Союзі, він є важливим.